В пам'ять про полеглих героїв в Івано-Франківську відбувся турнір з теквондо. Голова міського та обласного осередків Всеукраїнської асоціації спортсменів теквондо Сергій Данищук розповідає. Хлопці та дівчата різного віку змагались у трьох категоріях. Ми, як громадяни України, повинні пам'ятати цих людей, цінувати те, що вони зробили, і по можливості підтримувати їхні сім'ї. Представлені категорії, починаючи з 6, 8, 9, 10, 11, 12 і 14-17 років. Це вихованці міста Івано-Франківська і нашої ОТГ, які тренуються в нашій асоціації. Відвідала турніри і дружина полеглого бійця десятки Михайла Неспяка Олена. Військовослужбовець загинув торік, 2 липня, у бою з військовими Росії поблизу Лисичанська Луганської області. На змагання дружина героя прийшла разом з синами Матвієм та Методієм. Молодший хлопчик батька так і не побачив. Малюк з'явився на світ за 5 днів після від'їзду Михайла на передову. Олена каже, такі заходи дуже потрібні. Вони допомагають відчувати підтримку, яка так необхідна родинам загиблих воїнів. До того ж, розповідає, Михайло дуже любив спорт. Будь-який вид спорту ми завжди підтримуємо, тому що наш тато був футболістом, спортсменом. Він вмів грати будь-який вид спорту. Його завжди було всюди багато, де був спорт, там був і він. Знають всі спортивні майданчики, бо ми з ним завжди приїжджали на футбол. Я завжди його підтримувала, коли підріс Матвій, ми разом завжди були. Учасники турніру вшанували пам'ять 22 прикарпатських військових, які загинули на війні. Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець наголошує, вшановувати тих, хто віддав найцінніше заради вільної України, треба в будь-який спосіб. Одним із способів цього творення пам'яті є і проведення спортивних турнірів. Це важливо в трьох аспектах. Перше, що ми вшановуємо героїв, віддає їм шану, тих, які вже перебувають, як кажуть, в нас незнаних нам світах. Друге, ми завжди на такі турніри запрошуємо рідних, незважаючи на те, що ми розуміємо кожен, що їм дуже важко, що вони переживають, черговим їм нагадуємо про цю біль, яку вони мають, але в тому числі вони десь відчувають ту повагу і то розуміння в них виникає, що пам'ять про їхніх рідних, які віддали життя, не забути. Ну і напевно, що важливий аспект – це є діти. Тому що діти, які виростають, їм в подальшому будувати ту країну, і вони повинні би розуміти, що за цю країну, яку зараз вони мають можливість займатися спортом, вчитися, жити в цій країні, дорого зараз платиться. У змаганнях взяли участь майже 8 десятків спортсменів. Призерам вручили медалі із зображеннями полеглих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».